Сейчас будет подплывание лодки, он плывет на лодке, она сдувается. Он выгребает воду, и в последний момент он видит, что прямо здесь оказалась яхта, которая его подберет. Зараз ми знімаємо фінальний план, це дискотека на яхті. Ранкове автопаті. Після всіх передряг, пристрілки, погоні, я опинився на яхті. І, ну, продовжую працювати як діджей, і на патефоні включу прагу. Я йшла і сурався, стала червона.